Ми майже закінчили роботи по програмі зняття аварійних елементів з фасадів будівель в центральній частині міста Одеси. На теперішній час опрацьовано 14 будинків повністю і знято з них аварійні елементи. Ми поки що припинили подальшу дію. По-перше, це пов'язано з фінансуванням, браком коштів. По-друге, ми вирішили доопрацювати методичні настанови, що отримали в ході робіт. І сподіваємось, будемо проводити ці роботи вже в наступному році, як дозволять погодні умови. По рішенню міської ради було заплановано 22 адреси, з яких є три є типовими представниками фонової забудови і 19 пам'яток. Загальна кількість коштів, що була виділена по цій програмі, це 4,4 мільйонів гривень, але отримано в повному обсязі лише 2,8 мільйонів. Нещодавно управління отримало два приміщення для складування знятих аварійних елементів. Ці приміщення знаходяться під Потьомкінськими сходами, доволі просторні і придатні для того, щоб зберігати ці зняті елементи. Всі вони повністю зафіксовані, тобто проходили декілька стадій фіксації. Це фіксація до початку робіт, фіксація під час роботи, після цього каталогізація і актування знятих всіх елементів і вже після цього переміщення на склад, де вони повністю зберігаються промаркіровані по адресах розподілені. Ті елементи, що зняті, вони в більшості своїй придатні для того, щоб відновити їх на самих фасадах будівель. Якщо елемент не придатний для цього, з нього буде під час реставрації зроблена копія, і ця копія буде розміщена на своє місце на самому фасаді. Тобто це вже реставраційний процес, який почнеться, я так сподіваюся, найближчим часом, згідно великої програми, що ми нещодавно анонсували у міськраді. Коли знімається аварійний елемент, а за ним доволі часто за ним знімається частина оштукатурення самого фасаду, бо вона також знаходилась в аварійному стані, але це були несподіванки на перших етапах робіт, потім це було також опрацьовано, і після цього в робочому порядку всі ці частини штукатурки, що була знята, вони були повністю зафіксовані і закриті для доступу вологи та повітря. Тому на теперішній час вони також захищені для подальшої роботи і для подальшої реставрації. Процес супроводжується технаглядом, супроводжується наглядом науковим. Тобто все це робиться, скажімо так, по згоді і по повній відпрацьованій технологічній процедурі, яку ми самі опрацьовуємо, бо до теперішнього часу ніхто в Україні і в Одесі таких робіт не проводив.